Так як просимо вивести учасників змагань. Міста з професійним святом Днем Шахтаря. Бажаємо шахтарям міста Червонограда та їх родинам міцного здоров'я, благополуччя та успіхів у їх нелегкій професії. На наших змаганнях присутні почесні гості. Заступник міського голови Наталія Романівна Турко. Голова Федерації боксу Львівської області, майстер спорту Богдан Бурда, місто Львів. Директор Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Олександр Воєвода. Чемпіон України 2015-го та призер 2016 року, майстер спорту з боксу Іван Данча. Кандидат майстри спорту, учасник АТО, випускник Червоноградської школи боксу Василь Деркач. Тренер Радехівської ДЮ США, майстер спорту з боксу Ігор Курсін. Сьогодні наші змагання обслуговує суддівська бригада у складі майстра спорту, чемпіона України з боксу Олександр Лубінець, місто Львів. Суддя міжнародної категорії АІБА, майстер спорту з боксу Юлія Симко, місто Володимир-Волинський. Ветеран львівського боксу Степан Федорович Серафим, місто Львів. Кандидат в майстри спорту, випускник Червоноградської ДЮ США Василь Андрушко. Майстер спорту, викладач Львівського державного університету фізичної культури і спорту, випускник Червоноградської школи, суддя національної категорії Іван Хом'як. Головний суддя змагань, майстер спорту, заслужений тренер України, тренер Червоноградської ДЮ США номер 2 Іван Хом'як. Слово для привітання надається директору Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Олександру Воєводі. Дорогі діти, гості,
наші, які приїхали до нашої Шахтарської місцевої ради. Хочу вас привітати з традиційним нашим терміром, присвячим Дню Шахтаря. Побажати вам, юні боксери, скоро наступає навчальний рік, це, напевно, перші змагання в цьому році, які будуть відривати цей 17-18 на навчальний рік. Побажати вас успіхів як в школі, так і на тренування, щоб ви досягали високих результатів, таких як Данча, який для мене стоїть чемпіон України з боксу. Побажати вам всього-всього найкращого і хай перемога сильніші. Успіхів вам. Дякую. Слава Україні! Слово для привітання надається майстру спорту, заслуженому тренеру України, тренеру Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Івану Хом'яку. Доброго дня всім. Декілька днів назад стартував у Гамбурзі. Це Німеччина, чемпіонат України з боксу серед дорослих, де гідно зараз виступає національна збірна команди, да, на чолі якої стоїть Дмитро Сосновський, це наш львів'янин. У мене мрія і побажання цим людям, які, діточкам, які стоять на рингу зараз, щоб в майбутньому вони змогли також представляти нашу державу і гідно виборювати, посідати призові місця на чемпіонатах світу, Європи та Олімпійських іграх. Користуючись нагодою, я вітаю всіх шахтарів, всіх червоноградців та гостів нашого міста. З Днем Шахтаря, здоров'я, радості, вдачі всім. Змагання, присвячені Дню Шахтаря, вважаються відкритими. Всім встати! Звучить гімн України! Thank you.